Майже 250-літню історію має Станіславівський пивзавод. Історія пивоваріння в Івано-Франківську доволі цікава. У привілеї Андрія Потоцького від 7 травня 1662 року про надання місту Магдебурзького права є рядки про дозвіл будувати у передмісті броварні та солодовні. У 18 столітті в Станіславові з'являється справжній пивзавод. Його збудували у 1767 році і складався він із двох цехів – солодового і варного. У підвалах останнього відбувалось доброжування пива. Ім'я першого власника заводу невідоме. Натомість у 19 столітті виробництво потрапляє до рук родини Задельмаєрів. Підприємливі власники неподалік пивзаводу відкрили ресторан, у якому можна було скуштувати пиво їхнього виробництва. Згодом вулицю, на якій стояли ресторан і броварня, стали називати Задельмаєрівською. Ми її знаємо як Новгородську. У 1847 році в Станіславові діяло вже 4 пивоварні. Разом вони виробляли 12 208 відер пива на рік. А на початку 20-го століття станіславівське пиво було вже добре відоме по всій Галичині і навіть конкурувало із львівським. Варто зазначити, що будівля пивзаводу була найстарішою в Україні серед аналогічних підприємств. Станіславівський пивзавод визнали єдиним в Україні пам'ятником промислової архітектури національного значення і навіть присвоїли державний охоронний номер 1137. З приходом совітів завод продовжував працювати. Мешканці міста пили такі сорти – станіславське, гуцульське, донецьке, жигулівське, львівське, московське та інші. Вже за часів незалежності, відзначивши 230-ту річницю, пивзавод збанкрутував. Приміщення викупила фірма «Гаразд Україна», яка до 2009-го зобов'язалась відновити пам'ятку архітектури. Нині історичний пивзавод в Івано-Франківську отримав новий фасад. Станіславівська броварня практично набула свого первозданного вигляду. На обличчі споруди з точністю відтворені всі елементи декору зі старовинним надписом, включно з роком побудови броварні – 1767. Thank you.